Тільки розпочали, а уже увійшли у топ-п'ятірку. Фінал цьогорічного Кубка Стенлі оголошується відкритим. Перша гра вирішального протистояння між Чикаго та Бостоном одразу могла потягнути на рекорд. Вона йшла цілі 113 хвилин, що є п'ятим показником за тривалістю ігор у фіналі НХЛ за всю історію. Доля матчу визначилася лише у третьому овертаймі. У основний час у кожному з періодів Чикаго відігрувався, закидав другим. Утім, тільки на господарі повели у рахунку, вони свою перемогу уже не відпустили. 4-3 Чикаго Блекхокс виривають звитягу у першому матчі фіналу Кубка Стенлі проти Бостон Брюінс. Від гравця до тренера за кілька днів. Так швидко пройшов цю дистанцію Джейсон Кідд. Лише минулого тижня 40-річний ветеран оголосив про завершення кар'єри гравця, а вже сьогодні перейшов у ранг тренера. Кідд очолив Бруклін Нетс. Офіційно цю інформацію мають оприлюднити з години на годину. Утім, те, що контракт на 3 роки вже підписаний, підтверджує ESPN. Для команди Джейсон Кідд далеко не чужий. 7 із 19 сезонів своєї кар'єри той провів саме тут. Це буде його перший тренерський досвід. Великобританія засмучена. Енді Маррей нині так і не пробився до наступного раунду Aegon Championship. У другому колі домашнього лондонського турніру британець зіткнувся з проблемами. Щоправда, труднощі ці ніяк не пов'язані з суперником у обличчі Ніколя Маю. Француза Маррей не раз поклав на корт та взяв перший сет 6-3. Проблеми другій ракетці світу створила погода. Через дощ матч перервали. На час зупинки рахунок другого сету був нічийним 2-2. Знаючи пресловуту лондонську погоду, вирішив не ризикувати Томаш Бердих. Матч проти нідерландця Т'ємо де Бакера той розтягувати не наважився. Перший сет взагалі був блискавичним. Бердих віддав візаві лише один гейм, 6-1 у підсумку. Продовжити у такому ритмі далі не вийшло. Утім, хмари над чехом так і не згущилися. 6-4 у другому сеті і загальна легка перемога. Не всі знають, як він нині грає, але всі знають його ім'я. Продовжує свої виступи на Aegon Championship легендарний Лейтон Гьюїт. Австралієць зламав супротив болгарина Грігора Дімітрова. Вдалося це 32-річному Гьюїту легко – 6-4 та 6-3 у двох сетах. Тепер у Вовків є вожак. Італійська Рома нарешті визначилася з головним тренером. Офіційно команду очолив 49-річний Руді Гарсія. До цього наставник очолював французький Ліль. Контракт зі спеціалістом підписаний на 2 роки з можливістю продовження ще на сезон. Зарплатня француза за світовими футбольними мірками невелика. Усього 1,5 мільйона євро на рік. Забутий, але ще потрібний. Хоакін Санчес полишає Малагу. Забута легенда, як називають футболіста, перебирається до італійської серії А. Офіційно про трансфер 31-річного гравця сповістила Фіорентина. Ні суму відступних, ні термін нового контракту Хоакіна фіалки поки не розголошують. Варто зазначити, що на півзахисника полювало одразу кілька клубів. Минулого сезону за Малагу футболіст провів 45 матчів, ефектно відігравши у Лізі чемпіонів. Там у 8 зустрічах Хоакін забив 3 м'ячі та віддав 1 гольову передачу.